Шанс на порятунок – це масштабна соціальна програма, в якій задіяні найкращі спеціалісти лікарні імені Мечникова. За телефонами гарячої лінії консультують щодо будь-яких скарг чи хвороб. Шанс на порятунок – це реальне вирішення проблем, з якими стикаються лікарі по всій області, зазначає генеральний директор обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Совместно з обласною адміністрацією ми з початку року ввели програму, которая называется «Шанс на порятунок». Лучшие врачи Мечникова добровольно ведут эту программу, которая дает возможность получить помощь любому пациенту из Днепропетровской области и получить врачу консультацию, которая лечит самых тяжелых, неперспективных больных. Програма діє по всій Дніпропетровській області, що особливо важливо для жителів міст і селищ з обмеженим доступом до якісного медичного обслуговування. Консультують із приводу коронавірусу, розповідає заступниця медичного директора закладу Ірина Китова. Сюди включені всі категорії ліц, включає бійців і батьків погибших наших бійців. Мы оказываем помощь в нашей больнице с разными патологиями. Ну вот сейчас в последнее время, да, с апреля месяца мы активно работаем с пандемией. Звертатися за будь-якою медичною консультацією слід за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. Это номер нашего приемного отделения. Этот телефон находится постоянно либо у меня, либо у дежурного врача приемного отделения. Круглосуточно. Одночасно зі стартом нової програми в лікарні імені Мечникова відбулося і чергове медичне обстеження для ветеранів бойових дій та членів родин загиблих. Людям, які досі не мали можливості потрапити на огляд до потрібних вузьких спеціалістів, надали всі необхідні послуги. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.